ця зброя використовується для подавлення живої сили противника із укриттів або по наземним цілям. Ми його використовуємо для ведення вогню для повітряних цілей. Такий кулемет на вогневих позиціях допомагає військовим Нацгвардії ліквідовувати ворожі шахеди чи то керовані ракети. А це один із автоматів, які використовують у зоні бойових дій. Неї ефективно закриваю, тільки 250 метрів, далі я неї не закриваю. В принципі, за що система нашої пулпав, да, у нас вся затворна група знаходиться ззаді, вона є набагато коротша. От візьміть з простим автоматом, зробіть порівняння, наскільки вона коротша. Да. Це і заради того, тим, що вона коротша, вона і зразу визнана була як штурмова гвинтівка для роботи місця. В неї можна заходити так само, як в приміщення, і зачищати, нарізати коти і тому подібне. Відкритий урок мужності з показом зброї, військової техніки та спорядження нацгвардійці провели для учнів Закарпатського військового ліцею, що в Мукачеві. Учили розбирати пулемет, розбирати, збирати обратно. Медицини? Медицини були також, так. Да. Військові розказали учням про будні на фронті, провели урок з тактичної медицини. Учні мали нагоду також спробувати себе в якості операторів БПЛА. Через 15 хвилин зміни місцення. Через 15 хвилин половину. Нам цікаво познавати все, так як в майбутньому ми багато хто з нас піде по військовій частині, але і то для нас якби є підготовкою. Для майбутнього перебування на службі. Під час заходу нацгвардійці також ознайомили ліцеїстів з переліком вищих навчальних закладів Національної гвардії, де можна навчатися військовій справі. Сьогодні ми представили декілька навчальних місць. Це перше, це презентація вищих навчальних закладів Національної гвардії України, де ліцеїсти зможуть здобути собі вищу освіту, здобути собі військову професію і випуститися вже командирами. Це дуже важливий захід і для нас, і для цього навчального закладу, бо ми розуміємо, що ці діти – це майбутнє української армії, це майбутні офіцери. Ми сподіваємося, що більшість з них, а можливо і всі вони, стануть офіцерами чи Національної гвардії України, чи Збройних сил, чи Державної прикордонної служби. Уроки мужності представники Національної гвардії проводять систематично. Сподіваються, що змогли допомогти учням з вибором майбутньої професії. Самі ліцеїсти кажуть, змогли хоч трохи зрозуміти те, що сьогодні переживають військові на фронті.